Привіт! Це Тея, і сьогодні ми поговоримо про те, як рулетка може травмувати або навіть вбити вашого собаку. Поїхали! Я знаю, що ви, дивлячись це відео, сидячи по ту сторону від мене, хочете сказати: «О, знову кінологи домахалися до цих рулеток. Що ці рулетки зробили цим кінологам і чому вони весь час їх настільки сильно не влаштовують?» І я хочу сказати наступну річ. Рулетки – це інструмент, і він абсолютно нейтральний. Він ні хороший, ні поганий. Але з рулетками є дуже і дуже багато ризиків, які потрібно вміти контролювати. І в першу чергу рулетка – це абсолютно непідходящий інструмент для реактивного собаки. І неважливо, в яку сторону в нього є проблеми поведінки. Чи це агресивний, чи це реактивний, чи це гіперсоціалізований пес. Тобто він біжить до всіх, коли він бачить когось там вулиці, або коли він бачить якусь собаку, він намагається підбігти. Неважливо, чи цей пес є агресивним, чи цей пес є гіперсоціалізованим. Якщо у собаки є будь-які поведінкові проблеми на вулиці, рулетка – це непідходящий інструмент для цього собаки. Тому що вона може призвести до дуже великої травматизації не лише собаки, але й навколишніх людей та тварин. Якщо ж у собаки немає поведінкових проблем, рулетка якісна і вона правильно підібрана під вагу вашого собаки, то в цілому, як інструмент, це є абсолютно прийнятна річ для вигулу собаки. У випадку ж, якщо у вас є собака з реактивністю або якимись іншими проблемами поведінки, то, на жаль, рулетка не є підходящим інструментом, і вона глобально може спричинити дуже багато негативних нюансів, які повпливають на багато речей. Якщо глобально, то в першу чергу рулетка може травмувати. Рулетка може травмувати вас, рулетка може травмувати вашого собаку, рулетка може травмувати навколишнє середовище, тобто людей в навколишньому середовищі або тварин в навколишньому середовищі. Окрім цього, рулетка може налякати вашого собаку, якщо ви, наприклад, її не втримаєте, або вона розлетиться і якась частина цієї рулетки буде волочитися за вашим собакою. В такому випадку, знову ж таки, якщо вона або розламається, або ви просто її не втримаєте, або ваш собака зірветься з рулетки, то його чекає наступна участь. Він може когось покусати, він може потрапити під машину, він може втекти і бути незнайденим, або знайденим через якийсь час. І в цілому його може спіткати дуже багато доволі неприємних речей. А також, якщо у вас є собака з проблемами поведінки і ви користуєтеся рулеткою, то рулетка забирає дуже велику долю контролю і через це у вас є дуже і дуже маленький шанс на похибку. Отже, об'єктивно, давайте пройдемося по нюансам, які мене як спеціаліста в цілому тривожать, коли люди використовують рулетки. В першу чергу, кейс, який я бачу найчастіше, це те, що люди не вміють правильно розрахувати максимально припустиму вагу рулетки. На рулетці є циферки, і там написано, наприклад, 45 кілограм або там 23 кілограма. Це означає максимальна вага, яку ця рулетка може витримати. Відповідно, для того, щоб правильно підібрати рулетку під вашого собаку, вам потрібно знати, перше, вагу вашого собаки і до цієї ваги додати мінімум 10, максимум 40%. Відповідно, якщо ваш собака важить 20 кілограм, то мінімально припустима позначка на цій рулетці має бути 22 кілограма. Якщо, знову ж таки, 20, то максимально припустима 28 кілограм. Відповідно, ви маєте погратися ось з якимось із цих значень. Якщо ви візьмете занадто великі значення, то тоді цей механізм рулетки буде спричиняти дискомфорт собаці і буде тягнути її з більшою силою, ніж цього би хотілося. Якщо ж ви візьмете рулетку, розраховану на значно меншу вагу, то це може скомпрометувати в цілому безпечність рулетки. Наступна річ – це те, що в цілому рулетки, які представлені мас-маркетом, вони максимально непрактичні, вони максимально незручні і вони максимально неякісні. Звісно, є фаворити мас-маркету, такі як Tricksy рулетки або Flexy, які зроблені доволі непогано. Але коли ви купуєте рулетку, вам дуже уважно потрібно подивитися на декілька складових. В першу чергу, це якість пластику. Наскільки він якісний? В самій рулетці є шов, і вона скріплена з двох частин. Наскільки хороша якість цього шву? Наскільки він виглядає надійним? Окрім цього, вам потрібно подивитися на карабін. Як добре він закривається-відкривається? Чи є там якісь додаткові механізми безпеки, такі як поворотний механізм? Наскільки в цілому надійно виглядає цей карабін? Знову ж таки, якщо у вас великий собака, цей карабін має бути великим і надійним. Якщо у вас маленький собака, цей карабін має бути маленьким і надійним. Наскільки якісний сам трос цієї рулетки? Наскільки добре працює катушка? Взявши рулетку в руки, ви можете потягнути трос туди-сюди і подивитися, наскільки добре і наскільки швидко він повертається назад. Чи заїдає він десь по дорозі? Чи створює катушка, на яку він намотується, якийсь, не знаю, додатковий цікавий неприємний звук? І в цілому, наскільки
це ця вся конструкція гарно і якісно виглядає. Додатковий важливий пункт при виборі рулетки – це те, наскільки ручка самої рулетки надійно сидить у вас в руці. Якщо ви не можете зімкнути руку до кінця або хоча б відсотків на 90, ця рулетка не підходить вам за розміром. Також ви можете подивитися на доволі непогані варіанти рулеток, де є силіконові ручки, але вони зазвичай дуже швидко забруднюються. Особливо швидко вони втрачають свій зовнішній вигляд, але часто до них ще прилипає всякий бруд, пил і її доволі важко відчистити, таку ручку. Окрім цього всього, вам потрібно подивитися, наскільки якісний у рулетки функціонал. Якщо там є якісь кнопки, як добре вони прожимаються, наскільки добре вони працюють, чи кнопка стопу спрацьовує завжди. Ці всі пункти, вони доволі важливі для того, щоб ви обрали максимально якісну рулетку і знову ж таки зменшили ті ризики, які вона з собою може принести. Наступний пункт, який я хочу винести окремо за межі якості рулеток, це сама кнопка стопору. Чесно, я її ненавиджу більше всього. Тому що, коли ви її нажимаєте, вона зупиняє рулетку просто за секунду. І так, це добре для якихось екстрених ситуацій. Але якщо ми говоримо про амортизовану, спокійну роботу повідця, то, на жаль, цього в рулетці майже немає. Ви не можете напів зажати цю кнопку, щоб вона трішки протормозила собаку і потім дожати її, тому що, по-перше, це вимагає практики, по-друге, не у всіх рулеток є така можливість. Відповідно, якщо ви часто користуєтеся кнопкою стопором на рулетці, і ви це робите дуже різко, або сама технологія рулетки дозволяє робити це доволі різко, то ви можете підкріпити дуже багато негативних асоціацій до якихось подразників, і якщо ваш собака тривожний або він має певні задатки до реактивності, то ви не зробите краще в такій ситуації. І особливо це погано, якщо ви вирішуєте так зробити в моменти, коли ваш собака знайомиться з іншою собакою. В цілому, це не дуже хороша техніка безпеки, коли ви даєте вашому собаці познайомитися з собакою на рулетці або знайомити вашого собаку з іншою собакою на рулетці. І про це ми поговоримо трішки пізніше. Але зараз, саме в контексті кнопки стопу, коли ви нажимаєте на кнопку стоп і ваш собака тільки підходить знайомитися з іншою собакою, ви можете спровокувати агресію по відношенню до вашого собаки в іншого собаки. Тому що, відповідно, ви втручаєтеся в їх мову тіла. І на відміну від повідця, рулеткою ви це робите дуже і дуже різко, що може спровокувати агресію іншого собаки. Але навіть якщо ви знайомите вашого собаку на повідці, це не означає, що повідець теж можна натягувати. Наступний пункт, про який я б хотіла вам розповісти, це відсутність контролю на рулетці. Відповідно, саме через цей пункт я забороняю клієнтам, які приходять до мене з реактивністю, використовувати рулетку. Тому що рулетка – це про відсутність контролю. Що саме це означає? Це не про якусь аверсивність або аб'юз. Контроль в цьому випадку – невірне тлумачення цього слова. У цьому випадку контроль – це про безпеку та про швидкість вашої реакції. На рулетці контроль абсолютно відсутній. І якщо ми, наприклад, говоримо про використання повідця проти використання рулетки, то ви можете подивитися декілька відео, які в мене є на каналі з приводу правильного використання повідця. Але в першу чергу рулетку неможливо зібрати. Що означає зібрати? Коли ви йдете і бачите якийсь подразник, на повідці ви можете втримати собаку, поставити руку і пройти по повідцю, відповідно зробивши його коротшим. Ви не можете такого зробити на рулетці, особливо якщо собака вже натягнула рулетку. Тому що тоді так, ви можете її зафіксувати, але для того, щоб вам підібрати, тобто скоротити довжину рулетки, вам це потрібно робити якимись дуже дивними шляхами. Тобто вам потрібно або відпускати стопер, швидко підбирати рулетку і знову зажимати стопер, але в такий момент ваша собака може зреагувати і, наприклад, потягнути рулетку на ще більшу дистанцію, або вам потрібно рукою притримувати рулетку і підтягувати її, що, знову ж таки, дуже і дуже травматично, але про це ми поговоримо трішки пізніше. Якщо у когось буде велике бажання показати мені, як рулетку під час реакції можна скоротити, не травмувавши нікого, мені буде дуже цікаво на це подивитися. Тому що, чесно, всіма рулетками, якими я користувалася, я не бачила жодної, де якось можна повпливати на скорочення рулетки, якщо собака вже зреагував, або якщо собака перебуває в реакції, відповідно, рулетка тягнеться. Зупинити на кнопку стоп, звісно, але скоротити довжину повідця в той момент, коли собака реагує, чесно, я не бачу жодного способу, як це було б можливо. Ключове слово «безпечно». Якщо ви хочете мені сказати, що ви берете потім рулетку і підтягуєте її, при цьому у вас порізані всі руки, це не рахується. Про амортизацію собаки ми вже трішки поговорили в попередніх пунктах, але так, на рулетці майже неможливо амортизувати собаку. Так, ви можете пів нажати кнопку або якось її не дожати для того, щоб підзупинити швидкість, з якої рулетка виходить. Але саме амортизувати зупинку на рулетці, на жаль, ви не зможете. Знову ж таки, так, як ви це зможете зробити на повідці. Тому виключно для мене
рулетка, як мінімум, програє класичному повідцю в таких випадках. А тепер мій улюблений пункт. Чому для мене було ключовим словом «безпечно», коли я вам сказала, що ви не зможете безпечно скоротити рулетку під час того, як собака вже перебуває в реакції? Тому що від рулеток може бути дуже і дуже велика травматизація. Яка саме? Що ж, сподіваюсь, ви не їсте, тому що ми будемо показувати фотографії. Перший вид травматизації від рулеток – це той, про який ми говоримо доволі часто. Через те, що кнопка «Стоп», вона доволі різко зупиняє собаку. Якщо у вас рулетка кріпиться до нашийника, і ваша рулетка довша, ніж 5 метрів, це потенційні великі ризики для того, щоб травмувати собаку. Тому, якщо у вас рулетка довша, ніж 5 метрів, вдягайте її на шлейку. Тому що, ми вже дуже часто говорили про це, хлистоподібний перелом позвоночника, колапс трахеї і в цілому травматизація шиї. Чи стається це на всіх рулетках з усіма нашийниками? Звісно, що ні. Це залежить від дуже багатьох факторів, таких як наскільки швидко собака розвиває інерцію, наскільки тонкий нашийник, наскільки різкий був ривок, але ризик менеджмент. Ви знаєте, я це дуже часто повторюю. Якщо ви хочете брати з собою дуже і дуже довгу рулетку, 10 метрів, 15 метрів, будь ласка, вдягайте на собаку шлейку. Це буде в рази безпечніше. Якщо ви хочете брати рулетку, але ви хочете користуватися коротшою рулеткою, ви можете брати нашийник. В принципі, це ті самі правила, про які ми говорили в минулому випуску 9.1.1, де амуніція вбиває. Друга річ, яка дуже часто стається з травматизацією, особливо власників, це якщо вони тільки недавно купили рулетку, або перейшли на рулетку, або ще не зовсім до неї звикли, або відреагували в кризисній ситуації, це була їх перша реакція, це під час натяжіння схопити рулетку за трос. Буде бобо, буде ай-ай, буде дуже боляче. Приклади ви можете подивитися тут. Але це буде від мінімальних опіків, дуже неприємних опіків, до доволі сильних порізів, або навіть ампутації кінцівки. Кінцівка – це палець рахується кінцівкою? Або навіть ампутації такої частини тіла, як пальці. Третя річ, про яку ми будемо говорити в травматизації, це шкода для умовного навколишнього середовища. Чому я сказала, що не можна знайомити собак на рулетці? Тому що собаки інколи можуть почати гратися, зробити якийсь викид, якось різко провзаємодіяти. І відповідно рулетка також може спричинити порізи. Особливо, якщо вона замотається біля ноги, або просто собака відстрибне так, що трос торкнеться собаки, і він буде натягуватися зі швидкістю, це може призвести до травми іншого собаки або вашого собаки. Тому якщо ви плануєте знайомити собак на рулетках, не робіть цього. Але не тільки на цьому все закінчується. Тому що якщо ваш собака різко натягне трос біля якоїсь іншої людини, або трос заплутається у вас за ногу, або, я не знаю, будь-що станеться, де буде будь-який контакт з тросом, це також грозить доволі сильним порізом та опікам. Знову ж таки, приберіть дітей від екранів, вагітних жінок, тому що всі наслідки цього ми покажемо ось тут. Четвертий пункт травматизації стається нечасто. Але якщо він стається, це дуже печально. Чому я сказала, що вам потрібно звернути особливу увагу на карабіни в моменті, коли ми говорили про якість рулеток? Тому що карабіни можуть тріскатися. Основа тросу, де трос прилягає до карабіну, може пірватися. І що в цей момент стається? Карабін з великою силою, в момент, коли він відривається і у вас не нажатий стопор, повертається до вас. І він повертається до вас не просто так, він повертається до вас вдарити вас в лице зазвичай. Нерідкісні випадки того, як люди під час таких інцидентів втрачають зір, втрачають око, або отримують якісь серйозні травми лиця. Тому так, на карабін вам потрібно звертати дуже-дуже велику увагу, тому що якщо з ним щось станеться, і він розламається і залишиться на тросі і полетить назад до вас, це буде максимально неприємно. І п'ятий пункт травматизації, він відносно лайтовий. Ось ці тросики, особливо тонесенькі тросики, їх погано видно вдень і ще гірше видно в темряві. Тому, так, бували випадки, як люди йдуть і починають матюкатися, тому що вони заплуталися об чиюсь собаку, яку вони навіть не бачили. Йдуть і десь перечепилися через цей трос, або потягнули собаку за собою, і собака якось міг на них зреагувати. Тому будьте обачні до середовища. Це абсолютно не те, за що потрібно демонізувати рулетки, тому що ці інциденти, вони доволі просто уникаються, але знову ж таки, будьте обачними до цього. Останній глобальний пункт, про який я би хотіла сьогодні згадати, це те, що рулетки інколи мають психологічний вплив на собак. Якщо у вас невпевнений собака, він часто фруструє, або в нього є якісь сильні фобії, особливо звукові фобії, вам потрібно переконатися, що рулетка не спричиняє собаці дискомфорту. Навіть якщо собака не є реактивною, то тоді вище перечислені речі також можуть бути обмежуючим фактором. Якщо рулетки мають за собою погану асоціацію, то собаки можуть уникати прогулянок. Якщо катушка в рулетці
собаці занадто сильно тарахтить або створює якийсь неприємний звук, то собака може навпаки тікати від цього для того, щоб збільшувати дистанцію. І під час довгого користування рулеткою у собаки можуть зникнути навики тиску повідця. І навики тиску повідця – це зовсім не про те, що ми піддьоргуємо собаку, а, наприклад, певним положенням чи натяжінням повідця в певну сторону ми можемо показати собаці, що нам потрібно піти в якусь сторону. Або ми можемо робити короткі напівпритримки для того, щоб показати собаці, що їй потрібно більше підзупинитися. І, на жаль, знову ж таки, рулетка не дає можливості цього зробити, тому через це собаки можуть зайвий раз фруструвати. Бо ви прибираєте один із доволі непоганих форм комунікації і того, як ви відчуваєте собаку. Тому що насправді рулетка забирає доволі багато інформації на себе, яку ви могли би використати. Наприклад, ви могли би через повідець побачити і через швидкість видачі повідця побачити, що ваш собака фруструє або почав трішки збуджуватися. І відповідно якусь реакцію або перезбудження ви могли би вловити в рази раніше, ніж ви це можете зробити на рулетці. І наостанок я хочу сказати, що я, знову ж таки, в жодному випадку не демонізую рулетки. Рулетки – це доволі непоганий інструмент, якщо у вас собака не підпадає під жоден із пунктів, про які ми поговорили раніше. І дуже важливий пункт. Якщо ви обираєте користуватися рулеткою, до рулетки собаку все рівно потрібно привчити і десенситизувати. Що це означає? Якщо ви використовуєте рулетку, то вам обов'язково потрібно привчити собаку, що рулетка, наприклад, може тягнутися за собакою, створювати неприємний шум. Тому що якщо це станеться в зовнішньому середовищі, собака чогось злякається, і тут у вас рулетка ще й вилетить з рук, і тепер собака буде бігти кудись, і за нею ще в 5 метрах буде тащитися непонятний пластик, який створює дуже-дуже багато шуму, то, знову ж таки, це призведе до дуже великої біди. Але якщо ви зробите це заздалегідь, і ваша собака вже буде готова до шуму, і, знову ж таки, ви це зробите в контрольованому середовищі, а не просто залякаєте собаку цим шумом і будете кожен раз кидати рулетку, собака буде кожен раз лякатися, тому що це не зовсім так працює. Верніше, зовсім не так працює. Тоді ваш собака буде готовий до якоїсь критичної ситуації. А якщо ви використовуєте рулетку і ваша собака має шумофобію, то мені здається, що це один із основних пунктів, до яких ви маєте привчити вашого собаку. І хочеться сказати, що якщо ви використовуєте рулетку або не використовуєте повідець, або використовуєте певний повідець і, не знаю, хейтите рулетки, це не робить вас кращим чи гіршим власником. Головне, щоб ви підбрали таку амуніцію, яка підходить саме вашому собаці. І якщо вашому собаці підходить рулетка, і вас обох вона влаштовує, в цьому немає абсолютно нічого поганого. Але в будь-якому випадку я би хотіла, щоб ви знали про ризики, які у цього всього є, і знали основні правила використання, щоб уникнути або зменшити шанси травматизації. Дякую за перегляд цього відео. Па-па!